Емоції у нас позитивні, хороші. Ми здобули 3 очки, яких ми дуже хотіли здобути. Рухаємося далі. У нас попереду ще є 3 важливі гри. Тому я вважаю, що ми заслужено перемогли. Тому емоції у нас тільки позитивні і готуємося до наступної гри. От після рестарту чемпіонату в тебе фактично в кожній грі є момент. Попри те, що ти граєш часом в обороні, часом в центрі поля, але в тебе завжди є момент. Скажи, будь ласка, як ти відчуваєш це, ці стандарти, це не граєте, ти мав бути в цьому забитому голі, саме в цій зоні? Так, ми кожного тренування награємо стандарти, їх тренуємо, тому, думаю, це не просто забитий гол, а награвання цілої команди. Сьогодні стали свідком розмови твоєї з керівником медіа-центру Богданом Тимічком. Він так мотивував, говорив, що піца з нього, якщо заб'єш гол. Це десь мотивувало тебе також паралельно? Ну, звісно, то так більше були жарти, але, звісно, ми домовились. Якщо я заб'ю гол або віддам асист, з нього піца, тому чекаю піца. Скажіть, будь ласка, далі дуже важкий виїзд в Інгулець, в Петрове. Як готуєтеся і, насамперед, чи розумієте, що це може бути такий свого роду черговий, дуже-дуже важливий фінал? Ну, вже з завтрашнього дня почнемо до неї готуватись, до цієї команди. Знаємо, що непроста команда, знаємо, що дуже важливий для нас матч, але, як ви бачите, в першій лізі простих матчів немає і неважливих теж немає. Тому буде до останнього туру боротьба і ми налаштовуємося дуже серйозно. Правильно ви говорите, ми, як теж, мені кажеться, превосходили суперника, особливо це було помітно в першому таймі. Во втором тайме чуть-чуть, ну, уже, наверное, давлел счет, чтобы не пустить 1-0 выигрываем. И чуть-чуть начали, ну, чуть похуже мы начали играть, чем первый тайм. Но все же мы дотерпели и выиграли эту игру. Насколько важливой была сегодняшняя перемога? Конечно, нам нельзя было проигрывать, потому что ну, здесь осталось уже 2-3 тура. И, ну, терять очки – це нельзя, ми і так вже їх скільки потеряли. Самі залізли в яму і потихоньку викарабкуємося з нього. Ну, я думаю, що ці 3 очка дуже важливі. І далі їдемо к Інгульцу теж за 3 очками. На твою думку, за рахунок чого сьогодні ви переважали свого суперника? Я думаю, що тренерський штаб розібрав хорошо суперника. І те, що вони сказали, які зони виходити. Туда мы там все и получалось, и я думаю, что ну, первый тайм точно получился, за второй тайм будут там смотреть, потом будут корректировать нас. Далі, напевно, один з найважчих і найважливіших виїздів в Інгулець проти команди з Петрового. Всі розуміємо, наскільки важлива ця гра. Як готуєтесь і за рахунок чого ви збираєтесь протистояти Інгульцю? Ну, к Інгульцю поки не готувалися, тому що у нас кожен матч фінал, зараз був фінал з Мінаєм. Мы одержали победу, теперь дальше двигаемся на Ингулец. Тоже это своеобразный финал. И будем там тоже демонстрировать свою игру и показывать хороший футбол.